Сегодня будет строить. Как на Рогалева давал. Еще 10 метров площадки детской забрали. До апеляційного суду завітали обурені мешканці будинків, розташованих поруч із будівництвом по вулиці Шаумяна, 3. Мовчати навіть у залі суду, кажуть, вже немає сил. Вибачте, будь ласка. У перші ж хвилини суддя вимушений виставити коментатора геть. Чоловік звинився, тому, будь ласка, ми його не випустимо тут. Тому давайте далі про засідання і будьте добрі. Можна перевірити визнання цієї особи за осіб, яка порушила порядок. Честное слово, вы за наши деньги здесь сидите, работаете, и вы уходите. Аймас, уйду! Продолжайте заседание, пожалуйста. Поки судді оголосили перерву, присутні розповідають, що насправді їх так обурило. Виявляється, виною усьому аргументи сторони скаржника Олександра Добровольського, що не з'явився особисто на розгляд справи. Подані адвокатом документи, дозвіл від міськради та ДАБКу визнали недійсними за відсутності підписів і дат. У них нет, я еще раз говорю, ни одного документа. Вы посмотрите, в городе люди строят, висит плакат. Кто спроектировал, что строит, кто строит. Ничего нет, все строят, как правильно сказал прокурор, подпольным образом. Окрім того, вирити на місці будівництва неукріплений котлован, про який теж йшла мова на судовому засіданні, вже наробив лиха сусіднім будинкам. Когда начали буровые работы, у нас по дому, по цоколю пошли трещины. Значит, ставили, вызывалась комиссия ЖЭКа, с райисполкома, поставили маячки. При прекращении работ все у нас вроде бы как остановилось. Но если пойдет, будет продолжаться работы строительные, дом неизвестно, как и что оно пойдет. У результате суд вынес решение не задовольнять апелляционную скаргу Олександра Добровольського. Заборону Добровольського виконувати будівельні роботи на будівельному майданчику, який розташований за адресою Шаумяна, 3, Підгорського, залишити без змін. Повний текст оголошено 9 червня 2015 року о 10 годині. Засідання закінчено. Що прокуратурою міста було внесено клопотання до слідчого судді Бабушкінського районного суду про заборону будівництва та заборону відчуження майна, розташованого за адресою Шаумяна, 3. Аналогічні апеляційні скарги забудовників по вулиці Рогальова та Ливарній також не задовольнили. Анна Єлизавета Мельниченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.